З метою проінформувати населення, що і в Україні можна працювати та добре заробляти, Центр зайнятості проводить круглі столи з роботодавцями та профорієнтаційні заходи. Адже зараз в Закарпатті та Ужгороді, зокрема, відчутна нестача кадрів саме робітничих професій. Зазначають, роботодавці пропонують хорошу оплату праці, неодноразово закарпатці повертались з-за кордону та завдяки Центру зайнятості могли знайти гідну роботу. Можна жити в Україні, заробляти достойно, мати зарплату, виховувати своїх дітей, тобто розбудовувати нашу незалежну державу. І це є можливість, тому що на даний час навіть середня заробітна плата в галузях економіки області – це 8719 гривень середня, а є набагато більше. До прикладу, «Укрпошта» пропонує посади молодим спеціалістам та пенсіонерам, кажуть, безпосередньо на місці зможуть навчити охочих приєднатись до колективу. Заробітна плата від мінімальної з можливим кар'єрним ростом. Зараз потребуємо це виробничий персонал. Запрошуємо до себе на роботу, на виробничі посади, як начальники відділень, як операторів, як листонош. Пропонуємо роботу як для молоді, так і для людей старшого віку. Які плюси у нас? Плюси у нас ті, що можна вибрати саме роботу ближчу або зручну, скажімо так, за місцем проживання. Хто давно мріяв стати поліцейським, може приєднатись до лав патрульної поліції. Для цього потрібно пройти 5 етапів конкурсного відбору, а далі пройти 4 місяці навчання в академії. Проходження спочатку іспитів, потім це ВЛК, потім йде фізична підготовка, як фізично налаштовані люди підготовлені. Остаточний етап – у нас співбесіда. Після того, як людина пройшла всі ці етапи відбору, її направляють у Київську академію. Як пояснює Ольга Сіва, щоб закарпатці були успішними вдома, проводять роботу серед учнів 8-11 класів. А тих, хто прагне освоїти новий фах, можуть навіть перенавчити і надати допомогу, аби відкрити свою справу. Основна наша мета – це орієнтація молоді на успішні робітничі професії. Ми орієнтуємо людей на відкриття власної справи. Тобто успішна людина може стати, відкривши власну справу, створивши робоче місце для себе, для членів своєї сім'ї і для інших. В Ужгороді близько 70% – це вакансії робітничих кадрів в області. Ця цифра сягає 86%, тож робота є, було б кому працювати.